Історичний крок і символ єдності українського народу. Народний депутат з фракції «Голос» Рустем Умєров закликав Верховну Раду ухвалити закон про корінні народи. Він виступив з парламентської трибуни, заявивши, що для кримських татар це стало потрібним і важливим рішенням. І це було б знаком того, що Україна підтримує кримських татар, які продовжують ненасильницький спротив в окупованому Криму. Сподіваюсь, що саме наше скликання Верховної Ради ухвалить це дійсно історичне рішення. Для кримсько-татарського народу цей закон дуже потрібний і важливий знак. Знак того, що держава їх підтримує. Для України цей закон – один з кроків державної стратегії з деокупації Криму. Для міжнародного співтовариства це потужний сигнал про єдність всього українського народу. Відключення від SWIFT, замороження Північного потоку та ембарго на російську нафту. Такою має бути реакція Євросоюзу в разі нового вторгнення агресора до України. Відповідну резолюцію зі значною перевагою голосів напередодні ухвалив Європарламент. В документі йдеться, що ЄС має дати зрозуміти Росії, що ціна агресії проти України буде високою. Як наслідок, можливе відключення від міжнародної платіжної системи, заморожування статків російських топ-можновладців, а також блокування Північного потоку і повна заборона на купівлю російської нафти та газу. В разі агресії Європарламент також рекомендує надати Україні летальне озброєння. Ми повинні продовжувати відправляти скоординовані сигнали міцної підтримки України. Ми візьмемо участь у саміті Кримської платформи у серпні. Ми також повинні бути готові розглянути варіанти додаткової відповіді, якщо Росія відновить ескалацію або перетне червоні лінії. Посольство Сполучених Штатів припиняє видачу недипломатичних віз росіянам. З 12 травня американська амбасада в Москві скоротить перелік консульських послуг. Залишить лише екстрені послуги для американських громадян. Рішення посольства пов'язане з планами російської влади заборонити представництво США в Росії наймати іноземців. Американським громадянам, які перебувають в Росії і в яких спливає термін дії віз, посольство наполегливо рекомендує залишити країну до 15 червня. Ці скорочення послуг необхідні в зв'язку з повідомленням уряду Росії про свій намір заборонити представництво США в Росії наймати іноземних громадян в будь-якій якості. Ми шкодуємо, що дії уряду Росії змусили нас скоротити штат співробітників консульства на 75% і будемо прагнути запропонувати громадянам США якомога більше послуг. Один український воїн поранений біля Новгородського на Донеччині. Там окупанти відкривали вогонь з ручних протитанкових гранатометів та бойової машини піхоти. Бійцю надано першу допомогу, він в задовільному стані. Також біля Невельського та Опитного ворог бив з мінометів 120-го, а поблизу Луганського та Павлополя 82-го калібру. Гатили з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Всі 13 ворожих обстрілів українські захисники вгамували вогнем у відповідь. А російське командування тим часом перевіряє бойову готовність своїх підрозділів на окупованих територіях Донеччини та Луганщини. Окрім того, у період з 18 по 22 травня окупантами заплановано проведення командно-штабних навчань 1 та 2 армійських корпусів за наступальною тематикою із обов'язковим залученням мобілізаційного резерву. У так званих військових комісаріатах противника видаються повістки без проходження медичної комісії. Загалом до проведення навчань із військовозобов'язаними планується залучити близько 1000 осіб. Міністерство освіти затвердило новий порядок вступу для абітурієнтів з окупованих територій, зокрема із Криму. Освітні центри «Крим-Україна» працюватимуть з 7 червня до 24 вересня. Через один освітній центр можна подати до 5 заяв до українських вишів. Документи приймаються в 2 етапи – до 20 липня та 20 вересня. З лютого тривають підготовчі курси для кримських абітурієнтів і завершаться в травні. А щоб всі бажаючі встигли підготуватися до вступу, освітяни анонсують очні курси. Ці курси будуть розпочинатися в червні, вони будуть очні, тобто ви можете приїхати і займатися, буде виділятися гуртожиток. Окрім того, планується виплата навіть стипендії для слухачів цих курсів, і які планується, що вони будуть тривати приблизно 1,5-2 місяці, тобто якраз до вступної кампанії.
Пройшовши ці курси, ви можете вступити до будь-якого вищого навчального закладу в Україні. На сьогодні це 195 вищих навчальних закладів, які готові прийняти кримчан. 5 золотих, 4 срібні і 4 бронзові медалі в скарбничці кримсько-татарських борців. У Львові завершився чемпіонат України з боротьби на поясах, а лиш серед юніорів та дорослих. Крим представили 10 борців. У ваговій категорії 60 кілограмів золото Валіма Дейни. Азім Халілов взяв одразу 2 золота у вазі 66 і 70 кілограмів. Також золотом до Криму повертається Еннан Сеферов. Він боровся у вазі 90 кілограмів. У категорії понад 90 кілограмів переміг Амет Сейтаблаєв. Азім Халілов та Еннан Сеферов представлять Україну на чемпіонаті Європи восени. Перспективы мы оцениваем хорошо, это наш национальный вид, просто борьба на поясах, там есть международные правила, немного отличающиеся от наших, а так как это наша национальная борьба, то есть мы здесь, тем более здесь на Украине, как бы мы задаем тон. И наши ребята являются лидерами здесь. Просто вот был большой перерыв, не могли выехать, вот эти все трудности. Сейчас вот будем налаживать вот эти моменты. Я думаю, стараться больше ребят вывозить, чтобы участвовали, выигрывали, вот как-то отбирались, чтобы на международной арене